Вітаю вас, шановні глядачі, в ефірі «Чим живе область?». Я Федір Бондар. Сьогодні гість, точніше гостя нашої студії, Олена Петрівна Кузьміна, голова Братської районної державної адміністрації. Я вас вітаю. Отже, протягом сьогоднішньої передачі, як завжди, поговоримо про те, що є найбільш актуальним для більшості, в принципі, мабуть, районів Миколаївщини, але з конкретизацією саме по Братському району. Мабуть, перше питання, головне для всіх наших районів, це агропромисловий комплекс. Тут можемо згадати і підсумки минулого року, і чого чекаємо від нового врожаю, як працюють господарства, які в них умови. Будь ласка, потрошки про все. Давайте почнемо із підсумків, мабуть, минулого. Можемо? Можемо. Сільське господарство – це основна галузь нашого району. І минулого року наш район зібрав непоганий врожай, можна сказати так. Ви ж повністю в чорноземному смузі. Ми повністю, так. Да. І наш район займається переважною більшістю посівним матеріалом. Вирощують озиму пшеницю, ячмінь, соняшник, соя, гречка, ріпак. То взагалі врожайність була дуже добре. На цей рік ми сподіваємося, що погода все ж таки, Бог змилується над нашим Україною і районом, і областю, і будуть переважно проходити дожді, які в нашому районі дуже рідко проходять. Ми надіємося на погодні умови, і урожайність, надіємося, буде дуже високою всіх культур. Посівна закінчилася весняна, закінчується посів соняшника, гороху, кукурудзи в районі. Ну, я думаю, найближчим тижням у нас взагалі посівна закінчиться в районі. І будемо чекати високого врожаю. Ну, запитання зазвичай до фахівця в сільському господарстві, але ви, мабуть, теж в курсі. Як перезимували у зимі? Все гаразд? Озимі перезимували на 80% в відмінному стані, і 20% були пересіви на тих площах, які були дуже рідкі. У ті культури, які ви назвали, вони традиційно так вирощуються, якихось експериментів ніхто там не пробує ставити? Якісь нові, може, трави цілющі, щось таке? Трави цілющі не проводять експерименти, але проводили експерименти із кукурудзою. Там по своїй технології вони вирощують, там фахівці знають, які вирощують. Експерименти поки що проводять із технічною культурою, як кукурудза. Враховуючи і те, що в чорноземній смузі район перебуває, у вас багато господарств, так можете приблизно сказати, скільки таких міцних? У нашому районі 6 крупних господарств, які знаходяться на території області. Це СПП Куйбишева, ПРАТ імені Добробута, СПП Сергіївка, СТОВ імені Мічуріна, СПП Урожай і ПП АВ Вікторія. Це крупні господарства на території району. І на території району знаходяться 188 фермерських господарств і одноосібники займаються, вирощують на землі своїх. В цьому контексті доволі часто в різних районах виникають проблеми у сфері земельних відносин. Якесь господарство якогось намагається відібрати землю, або принаймні переманити пайщиків на свій бік. Десь хтось просто, мабуть, чули неодноразово, обробляє чужу землю, або засіває, потім прибирає, або взагалі може чужий врожай забрати. Як у вас з цим? Надіємося і сподіваємося, на території нашого району такого не відбувається. Вони вирішують всі питання, до такого ми не доходимо в районі. Добре, якихось таких проблемних прикладів якось донедавна, та ще, здається, зберігся у Березнегуватському районі, там, де через комплекс факторів, так скажімо, люди залишилися взагалі без паїв. У вас всі мають свої паї? Так, у нас всі мають свої паї, забезпечені всі. Там проблема була в тому, що єдина земля, яка може бути роздана державна, її не могли роздати, закон забороняв. Зрозуміло. І таким чином головні наповнювачі вашого бюджету – це аграрні підприємства. Да, крупні, так, великі і господарства. Гроші за оренду землі. Да, і гроші за оренду землі. Ну і як, в принципі, на що вистачає вашого бюджету? Які сьогодні
чи побільшало грошей після початку реальної децентралізації? Чи відчули? Ми відчули, я надіюся, і кожен район відчув також надходження до бюджету тих коштів. Значно збільшилося, ну, можна сказати, твердо сказати, на 30-50% збільшилися бюджети, якщо навіть, може, і не більше. І з надходженням коштів до районних, сільських бюджетів. Ну, і куди ці кошти вдається? Кошти ці направляються на території нашого району. Ми направляємо на енергозбереження, утримання лісової каски, утримання шкіл, лікарні. Лісова каска – це дитячий табір, да, так? Ми про нього трошки пізніше задаємо. Дитячий табір, ми трошки пізніше на ньому зупинимося. Кошти направляємо на ті проблеми, які в нашому районі є, і ми їх вирішуємо. Ну, мабуть, коштів завжди Ну, коштів завжди не замало, вистачає, так? Да. Скільки не дайте, завжди буде мало, але у даний час ми вирішуємо самі нагальні питання, які проходять в нашому районі, визникають. Ну, ще питання актуальне, ну, якщо не для всіх, то принаймні для більшості районів, це стан доріг. Ми, до речі, можемо проілюструвати, кілька фотографій показати, як працювали в вашому районі вже цієї весни, ремонтували дороги. Розкажіть трошки докладніше, які кошти, які обсяги, чи є можливість підтримувати дороги в належному стані? Є можливість. Ми в цьому році із районного бюджету разом із сільськими радами 1 600 000 направили на дорогу Братське Цибульки, яка зараз проходить там уже ремонт доріг на цій частині. Якраз це під'їзд до дитячого оздоровчого табору «Лісова каска», проходять там ремонтні дороги. Також із державного бюджету надійшли кошти 460 тисяч гривень на ремонт доріг Братське-Вознесенськ, Братське-Єланець. Також виконані ці роботи. Ну, дуже мало коштів. Для капітального ремонту необхідна велика кількість коштів, але проходить ямковий ремонт доріг. Проїжджаємось, є в районі. Ну, ці роботи будуть продовжені? Ці роботи будуть продовжені. І звідки можуть бути ще гроші? І також 3 мільйони в цьому році сільські ради проводять із своїх бюджетів ремонти на території своєї сільської ради. Ну, надіємося, надалі будуть. Чекаєте централізованих якихось коштів, так? Ну, якщо держава дасть нам кошти на капітальний ремонт основних трас, доріг, то ми будемо дуже задоволені. Щодо тих самих доріг, ваш район один з прикордонних, так, з Кіровоградською областю. Але виходить так, що якихось артерій таких дорожніх, серйозних, не проходить через район, так? Ні, через район немає основних обласних і київських там трас, да, але місцеві дороги проходять, да, і дорога більш-менш в нормальному. Ну, це з одного боку добре, з іншого боку, мабуть, краще було, щоб все ж таки жвавіше використовувались дороги, так? В принципі, ваш прикордонний статус, він скоріше допомагає, чи заважає, чи якось просто? Ну, як можна так сказати, з одної сторони, він нам допомагає, тому що на території району менше проходять грузові тяжкі автотранспорт, так як в нас немає. Ну, прикордонний я маю на увазі, тобто ви межуєте з районами Кіровоградської області. Можливо, якийсь рух робочої сили до вас чи від вас? Можливо, до вас якісь товари звідти потрапляють, чи ви можете з ними потрапляють торгувати? Потрапляють товари, вони їздять, звісно, дружба, співпраця між районами і областю, то налагоджено, приїжджають в район. Якісь перспективи щодо промислового виробництва є? Є бажаючі? Чи... До промислового? Ну, перспектив, якщо ми попрацюємо і залучимо в наш район інвестора, мабуть, який буде влажувати кошти в район, в розвиток, тоді, мабуть, да. А так, на сьогоднішній день, А які така сфери, ситуація. Які сфери можуть бути для цього? Ну, в багатьох інших районах, в принципі,
гірновидобувна, так би мовити, промисловість розвивається. Це не те, щоб виробництво справжнє, так? Не те, що щось роблять люди своїми руками, а видобувають. І тим не менш. А у вас якісь напрямки? Ну, у нас напрямок є одне фермерське господарство, яке займається соєвою олією, соєвими корма для тварин. На території у нас є, знаходиться маслопресовий завод, але трошки доля зараз невідома з ним, що буде там кої-які проблеми з інвесторами. На території району знаходиться ще сирзавод, але він ще не працює. Я думаю, якщо попрацюємо і знайдемо інвестора для того, щоб він запрацював, це буде дуже велику користь давати нашому районному бюджету і працевлаштування людей, коли він запрацює. Корови ще є? Корови ще є на території району, але дуже маленька кількість. У нас займається декілька господарств фермерських. Ну, особливо займається це фермерське господарство Родимівка. Вони привозять, працюють і Польща, і з іншими країнами, і привозять елітні корів собі в господарство і розводять. Ну, невелика кількість, дуже маленька. 331 поголів'я. Буквально. Да, дуже маленьке. Ну, надіємося, що тваринництво все ж таки також буде процвітати. Ну, дай Боже. Ми торкнулися частково децентралізації, ну, в тому контексті, що грошей більше стало в місцевих бюджетах. Але децентралізація сьогодні в Україні, вона передбачає ще й створення об'єднаних територіальних громад, тобто певне переформатування існуючих адміністративних кордонів. Що у вас із цим відбувається, чи відбувається, які плани? Ну, ми працюємо в цьому напрямку, і працювали із громадами, проводили зустрічі неодноразово на території кожної сільської ради. Інформацію ми все подавали людям, розказували, які будуть перспективи, що на них чекають, що вони будуть отримувати від цього. Але, на жаль, на території нашого району ще поки що не утворена не одна об'єднана громада. Ну, будемо надіятися, сподіватися, що все ж таки почнемо об'єднуватися в територіальні громади. Це тому, що люди відчувають, що все і так добре, чи не хочуть щось змінювати взагалі? Взагалі, думка громади, вони взагалі не хочуть добровільно, як говориться в законі, добровільно об'єднуватися в територіальну громаду. Тобто треба тільки наказом якось їх обміняти? Так, да, я думаю, що треба тільки, можна говорити це в камеру чи ні, указ президента. Це вже інший варіант. Да, указ президента, який все ж таки... Це вже буде зовсім не демократична тоді країна буде, якщо таким чином прийматимуться рішення. Актуальне питання протягом останніх 3 років воїни АТО, є рішення про виділення їм земельних ділянок. Як у вас це вирішується? Ну, з земельними ділянками на території нашого району надійшло 127 заяв. 92 це вже отримали дозвіл на розробку проєкту землеустрою. 59 проєктів готовиться на даний дозвіл і вони виробляються. А 12 учасників АТО ще не визначилися з земельними ділянками. Є деякі проблеми, але ці проблеми ми вирішуємо. І 127 заяв, які надійшло, 12 залишилося. Я думаю, найближчим часом ці всі питання будуть вирішені. Ну, одне з найважливіших. Ну, в принципі, всі питання важливі і виділити складно. Освіта, стан цієї галузі. Для багатьох районів актуальне закриття якихось сільських шкіл, там, де дуже мало ходить школярів. Укрутнення таким чином якихось сіл в інших селах, шкіл в інших селах, які поблизу знаходяться, може і не завжди поблизу. Наскільки це для вас актуально чи ні? Актуальне, це питання актуальне. В нашому районі збережена мережа шкіл. Ми не планували не закривати ні одну школу, але в минулому році ми понизили ступінь однієї школи. Це Ілічівська, на даний час Іванівська сільська рада.
зменшили з 1-3 на 1-2 ступінь. Це дев'ятирічка стала. Десь в одних з класів вже там немає. А так, вся мережа збережена. Надіємося, як зможемо надалі, так і будемо триматися, тому що школа в кожному селі необхідна. Як говорять люди, немає школи, немає села. Для того, щоб зберегти село, ми будемо старатися залишити школи. Може, оптимізація шкіл, яких і пройде, залишаться малокомплектні. Школи будемо об'єднувати. Ну, на цьому році поки що не плануємо. Мережу все збережено, фінансування вистачає. Ну, тримаємося. Да. В минулому році за кошти обласного бюджету ми придбали іще один автобус. І за кошти районного бюджету ми також придбали один шкільний автобус для підвозу дітей із сіл інших до більш великих шкіл. Ну, я не знаю, чи правильно назвати його освітнім об'єктом. Вище згаданий вами табір «Лісова казка», так? Певною мірою, принаймні, освітній. Я так зрозумів, що зараз він вже готовий приймати дітей на оздоровлення. Так? Ми можемо проілюструвати відео. Трошки воно аматорське, але нічого. Будь ласка, коментуйте. В принципі, він вже давно існує, наскільки я пам'ятаю, цей табір, так? Да, дитячий заклад введено в експлуатацію в 1989 році. Табір наш розташований у мальовничій місцевості в урочищі Лісове біля Ставу. Майже на кордоні Братського району з Кіровоградською областю. На території є 7 житлових будиночків, медпункт та адміністративні приміщення. Їдальня розташована на 220 осіб. Харчоблок забезпечений необхідним інвентарем. До послуг дітей є футбольне поле, майданчики для проведення спортивних ігор та загальнотабірних заходів і дискотек. На території табору знаходиться артезіанська скважина, що безперебійно постачає воду до будиночків та їдальні. Табір влітку 2017 року розпочне свою першу зміну 23 червня. Тривалість оздоровчої зміни становить 18 днів. Кожного року «Лісова казка» приймає 150-160 дітей Миколаївської області. На оздоровчий період 2017 року сесію районної ради виділено 250 тисяч гривень на придбання пільгових путівок для дітей пільгової категорії району. Вартість однієї путівки становить 3,5 тисячі гривень. Для проведення ремонтних робіт та придбання матеріалів виділено із районного бюджету 182 тисячі гривень. В даний час на території табору проходить ремонт їдальні, яка розташована на цій території. Уже закінчується ремонт їдальні. Ну, табір повністю готовий до прийняття діточок із різних куточків нашої Миколаївської саме цього області. Сезону, так? Він да. Продовжує свою роботу? Продовжує. Саме в минулому сезону. Році розпочато, він деякий час не працював, але в тому році ми відремонтували деякі приміщення, душові кабіни, столову, фасади. Провели в цьому році вже світло, вся територія освітлюється. Проведена дуже велика робота по відновленню нашому табору. І другий рік наш табір функціонує. І я такою можливістю і нагодою хочу запросити всіх наших жителів, батьків, щоб вони привозили своїх діток на оздоровлення до нашої лісової казки, до нашого табору. Дуже-дуже там чудово, там природа гарна,
в лісі, спокійно, діти дуже всі задоволені. В минулому році до нас діти відвідували місто Южноукраїнське, з міста Миколаєва прибували, відпочивали, з Арбузинського району. Сподіваємося, що в цьому році також до нас приїдуть дітки з інших районів для оздоровлення. Оздоровлення в даному контексті, ну це як відпочинок, скоріше, відпочинок. В природних умовах. Там ж немає якихось процедур таких медичних лікарів. Там відпочинок, А трошки докладніше про природу, бо я ще хотів поцікавитися і взагалі туристичним потенціалом, бо там ж у вас є гарні місця. І безпосередньо біля цього табору, що там, ставок чи річка? Там ставок знаходиться, там пещери знаходяться. Дуже-дуже красиво, мальовничі. Край. Ну от взагалі трошки більше про край і саме туристичний потенціал, тому що ви не на перетині, як ми вже згадували, магістрали якихось таких серйозних, і можливо завдяки цьому у вас більше природи збереглося. Може варто все ж таки якось зелений туризм. Треба розвивати на території району, треба розвивати, займатися конкретно цими питаннями для розвитку. Також може буде і залучення інвестицій сюди, для того, щоб підняти. У нас дуже багато місць, яких дуже гарних, яких залучати треба і туристів, для того, щоб також... Ну, для цього мало буде таких передач, треба більше щось робити. У нас і Петропавловки дуже гарний каньйон. Є такі, потрошки. Що там скелі? Там скелі. Річка називається, все в скелях, там дуже мальовниче, дуже красива природа. Треба, щоб про це дізналися і не тільки наші глядачі, а побільше людей. Ви, коли ми з вами говорили про те, як розподіляється, витрачається бюджет, згадали про енергозбереження. Можете трошки докладніше, що саме це, якісь нові системи опалення чи що? Нові системи опалення. В минулому році з нами працювали і інвестиції, та можна так також сказати, залучили. Укртепло зайшло в наш район, які поставили котли у нашій центральній районній лікарні. І цю зиму ми опалювалися білетами, топилися, було тепло в лікарні, всі задоволені. І також ще в минулому році ми придбали два котла для Новомарівської загальної освітньої школи 1-3 ступеня. Два котли, і також там опалювалися різними видами, паливами, і дровами, і вугіллям, і пілетами. Все, що придбали, тим вони опалювали. В цьому році ми також плануємо в Кустувацьку сільську школу перевести на енергозберігаючі види палива. Це може бути і пілети, може бути і там інші види. Також ми, сільська рада делегувала кошти вже для того, щоб ми придбали ці два котла. Угу. Потрошки переводимо. Може ще кілька слів про... так скажімо, соціальну політику, про соціальну сферу, і що там є, можливо, якісь проблеми, про які варто було б згадати. Допомога літнім, допомога ветеранам, тим більше в ці дні. В нашому районі проведено... На жаль, часто згадують лише в ці дні, лише в ці дні згадують про ветеранів, і тим не менше. Ми згадуємо про ветеранів завжди, коли... є нагода, і також в районі ми отримали і допомогу, і матеріально надавали, і подарунки розвозили перед 9 травнем, вітали всіх ветеранів Великої Вітчизняної війни, дітей війни з цим святом великим, яке в нас буквально вчора проходило. Цими днями, так. А у вас є учасники бойових дій? У нас є учасники бойових дій. На території району їх, на жаль, вже залишилося 7 чоловік. Дуже маленька кількість. Турбуємося, допомагаємо все, чим необхідно цим громадянам. У нас буквально 1,5 хвилинки залишається. Основні плани. От що ви бачите як основну мету на цей рік, на наступний, можливо, рік? Цей рік все ж таки, згідно перспективного плану, який затверджений Верховною Радою України,
саме основне питання ще стоїть об'єднання громади. І все ж таки, згідно перспективного плану, ми плануємо один район, одна громада. Ми район будемо все ж таки проводити децентралізацію і утворювати одну громаду. Це братська об'єднана громада. Це глобальний для району план. Так, це дуже глобальний, ми над цим працюємо. 31 травня знову до нас приїжджає офіс Ремформ з міста Миколаєва. Будемо працювати, будемо знову проводити сходки громадян, будемо пояснювати, що це дійсно необхідно. Ну, у нас є, здається, приклади такі непогані. Можливо, комусь пощастило більше, у кого або промислове підприємство на території, або приморська якась смужка, але ну, нас переконують в тому, що начебто все ж таки це краще, так? Да. Я вам дякую за цю бесіду. Нагадаю, це була Олена Петрівна Кузьміна, голова Братської районної державної адміністрації. Побачимось в ефірі. Дякую.